Як захистити персональні дані і не потрапити на гачок шахраїв, нині це питання аж надто актуальне. У час стрімкого розвитку технологій аферисти отримують інформацію про нас навіть у соцмережах, а далі використовують дані для крадіжок грошей із банківських карт, покупок в інтернеті чи кредитів. Що робити, Алла Зейферт розповість. Ольга Присяжнюк – співзасновниця благодійного фонду. Згадує випадок, коли збирали кошти онкохворій дитині. Поки хлопчику робили операцію за кордоном, шахраї спустошили банківський рахунок його матері більш як на 30 тисяч гривень. Декілька разів телефонували мамі, запитували цифри, повністю дані картки і зі звороту ті цифри, які написані. Намагалися ми, як могли, уникали цієї ситуації. Вже після того, як було проведено операцію, дитина повернулася в Україну, призначили хіміотерапію, і потрібно було за неї розраховуватися, але виявилося, що коштів на картці немає. Такі випадки не поодинокі, але люди самі допомагають шахраям, акцентують у банку. Категорично не радять залишати дані на неперевірених сайтах, повідомляти їх телефоном чи у соцмережах. Товари онлайн краще купувати за допомогою інтернет-картки і не розголошувати фінансовий номер телефону. Якщо вам зателефонували і повідомили про те, що для того, щоб переказати кошти на ваш картковий рахунок, банкомат, інший банк вимагає ще якісь дані, крім номеру картки, кладіть слухавку, вам телефонують шахраї. Для того, аби отримати кошти на свою картку, достатньо лише номер. Дієвий метод захисту даних, якщо ви збираєте кошти на картковий рахунок, також існує, зауважують фахівці. Для цього потрібно створити карту цільового призначення. Зняти, по-перше, гроші зможе лише власник цієї картки і лише при повній верифікації клієнта, тобто лише за особистим зверненням до відділення або через інтернет-банкінг, де він пройде багатоступневу, багаторівневу верифікацію клієнта і підтвердить, що він дійсно є власником цієї картки. Інформацію про себе варто залишати лише у перевірених структурах і після підписання відповідної згоди на обробку та зберігання персональних даних, радять юристи. Наші громадяни стали більш такими в цій частині освіченими, вже так просто з них персональних даних не витребуєш. Особливо це коли стосується їхніх там близьких, рідних, дітей. Тобто завжди от звучить питання, а на що це вам? Тобто це вже говорить про те, що люди трошки починають самі страхуватись. Знову я таки скажу, що це залежить тільки від самої особи, тобто її безпека від самої особи насамперед. А вже потім від тих органів, які, в принципі, покликані захищати її від порушення прав. Якщо ж ви втратили якийсь документ, чи маєте підозру, що дані про вас чи ваш банківський рахунок потрапили до третіх осіб, негайно звертайтеся із заявою до поліції. Алла Зейферт, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN.